Доброго здоров'ячка усім! Хочете знати, що сі стало? Вам розкаже гуморист Ярослав Пукало. Інтерв'ю. Що не кажіть, а вміють наші люди висловити свою думку. Коротко, об'ємно, часом одним словом. І так, будівництво, обгороджене парканом, на якому написано пристойні і не дуже слова. До старого будівельника підходить молода дівчина. Доброго дня! А можна у вас щось запитати? Ні, не можна. Та ні, ну будь ласка, мені дуже потрібно. А ти що за пізня пташка? Та ж кінят робочого дня. Я не пташка. Я новий кореспондент газети «Трудівник Буковини». Хотіло би взяти у вас інтерв'ю. А ти що за хуліган тебе до мене прислав? Та це... Прораб? Ні, кранівник. Іди, каже, до Петровича, він тобі розкаже. А не пішов би він на свій кран. Так він і пішов, точніше поліз. А ти чого за ним не підлізеш, ти не возьмеш оте інтерв'ю? Так я висоти боюся. Скажіть, а ви давно тут працюєте? Ну, працюю деколи, як є бетон. А що, так буває, що бетону не буває? А ні. Так буває, що бетон буває. А цегли немає. Слухай, пізніше підійде. Буде прораб, і він тобі дасть. Так прораба сьогодні не буде, майстра теж десь немає. Дайте я у вас візьму. Мені через годину матеріал потрібно здати редактору. Та прораб як знає, що я тобі дав, то він мене відразу відправить на гіршу роботу. Ви розумієте, мені тут дуже потрібно. Та я тобі кажу, що лише щось пікну, то він мене гулів позбавив. Слухайте, Петровичу, ось вам на пиво, тільки дайте мені одну інформацію. Ну от, можеш, як хочеш. Що можу? Можеш мене зрозуміти? Ну, кажи, що хотіла. А скажіть, будь ласка, цей об'єкт буде здано в експлуатацію до нового року, як написано на табличці, біля вагончика? Ну, як тобі сказати? Видиш, там на паркані все написано. Що написано? Ну, відповідь на твоє запитання. Перечому одним словом. З трьох букв. Ну все. А тепер мені мозок не їж чайну ложку. Піде он до майстра. Он він якраз прийшов. Бо мені не треба цього геморою. Що не кажіть, а слово не горобець. Паскудить зразу влучно.